Міжнародний кримінальний суд видав свій ордер на арешт кремлівського диктатора за примусову депортацію українських дітей. Близько 20 тисяч неповнолітніх викрала Росія і не поспішає повертати навіть після рішення МКС. Родичі проходять 7 кіл пекла. Дипломати місяцями ведуть перемовини, аби кожна дитина була вдома. Така ж виснажлива процедура і щодо дорослих громадян, яких вивезли в РФ. Які можливості для повернення цивільних заручників, дізнавалася Анна Камінєва. Без ніяких документів, ну, абсолютно без ніякого дозволу, ну, це викрадення. Вона ж, ну, ще неповнолітня, вона не може без дозволу матері кудись поїхати. Олеся півроку не бачила свою доньку. Зараз Софія нарешті поруч із нею. Дівчинка просить не показувати її обличчя. Розповідає, директор школи в рідному, тоді ще окупованому Херсоні, наполегливо рекомендував поїхати в табір на півтора тижні. Те, що це виявиться обманом, навіть не підозрювала. Звісно, не очікували. Нам сказали, що ми їдемо на 10 днів. Потім в потязі ми від інших дітей узнали, що на повну зміну, а залишились на 3 місяці. В російських таборах діти як могли показували, що вони українці. Було таке, що на асфальті малювали флаги України, писали якісь українські, там, ну, типу, слава Україні, героям слава. Потім до Софії змогла виїхати в Росію бабуся. Олеся кілька місяців намагалася визволити доньку з російського полону. І завдяки волонтерам таки змогла поїхати за нею. Кордони Білорусь і Росія самі складні були. Ну, тому що були допити, запитували, чого, навіщо. Ну, і в такій не дуже м'якій формі, можна так сказати. 15 днів у дорозі, і мати з донькою нарешті разом вдома. Ну, я плакала. Я вже на кордоні в Україні плакала. Таких щасливих історій повернення в Україну не так вже й багато. 364 дитини вже вдома. А викрала Росія щонайменше 19 тисяч дітей. І там їх чи не одразу намагаються віддати в прийомні сім'ї, навіть при живих батьках, або ж просто робити з них російських громадян. Вони видають російське свідоцтво про народження цій дитині. Далі вони, оце ми зараз з'ясовуємо, беруть відбитки пальців, роблять експертизи і готують документи на отримання російського паспорту. От ми, по суті, дитину врятували вже в останню хвилину до того, як їй мали видати паспорт. Навіть після того, як ПАРЄ визнало викрадення українських дітей росіянами геноцидом, а МКС видав ордер на арешті Путіна і російської омбудсменки, повертати викрадених дітей Росія не поспішає. У Києві пропрацьовують зараз кілька варіантів. Ми пропрацьовували варіант по Ватикану. Це не є основним варіантом, скажу так. Ми сподіваємося, що в найближчий час публічно ми можемо показати результати цієї роботи, коли почнуть повертатись українські діти. Я не знаю, про яку кількість ми зараз скажемо. Паралельно ми формуємо списки тих дітей, які є діти-сироти. Як і списки цивільних полонених. За даними омбудсмена, в російській неволі нині понад 20 тисяч українців, які не мають жодного відношення до військової справи. Пекло полону довелося пройти і Вікторії. Вона – вчителька математики із Броварів. На початку війни поїхала до батьків на Чернігівщину, і окупанти забрали її просто з дому. І вони знайшли мій мобільний телефон. На мобільному телефоні в галереї були фото, відео їхньої техніки, як вони їхали. Вони мені почали зразу говорити, ти це відправляла? Я кажу, в нас немає зв'язку. Тобто навіть фото-відео якесь це нереально відправити. На основі саме цього вони мене і забрали з дому. Жінку тримали в підвалі разом з іншими полоненими цивільними. А потім, коли окупанти втікали з Чернігівщини, забрали з собою і їх. Спочатку було наметове містечко в Курській області. Звучали конкретно погрози, що зі мною зроблять, що там мене будуть, там тіло можуть моє там розчленувати. Не знаю, там заживо, як вони казали, будемо частини тіла відрізати. Ну, тобто там взагалі жахливі речі вони мені говорили. Ви залишитесь тут на 10 років. В колонію суворого режиму вас там відправлять, костюми будете шити. Та в Курському СІЗО від погроз росіяни перейшли до побоїв. Нас переодягли в їхню робу, відправили на допит. І починаючи вже з допиту, і навіть самого переодягання,
а людину просто починали бити. Цивільні були разом із військовими. Їх змушували щодня слухати російський гімн, вчити російські пісні і підспівувати. І так півроку. 29 вересня Україні вдалося повернути додому 6, серед них 2 жінок. Вікторія каже, першу добу навіть не могла повірити, що вже все скінчилось. Ти розумієш, оці такі елементарні речі, яких ти раніше не цінував. Ти можеш собі в будь-який момент піти елементарно, сісти на ліжко. Там цього робити не можна було. Там з 6 ранку до 10 вечора ти взагалі навіть спертися отак ліктям не можна було. Таких, як Вікторія, цивільних, які вдалося повернути додому, 142 людини. На запитання, що Росія вимагає в обмін на цивільних, омбудсмен відповів так. Російська Федерація, скажу так, щось вимагає, щоб вирішувати питання повернення українських цивільних. Наскільки це для нас прийнятно, ви можете бачити по результатах нашої діяльності. На щось ми погоджуємо, частину ми повертаємо, на щось ми не погоджуємося і ніколи не погодимось. Але це не означає, що ми зупинили роботу. Ще в лютому омбудсмен передав Росії список із 2000 цивільних віком 65+. Реакції нема. Зараз в Україні створюють юридичний реєстр цивільних заручників, а міжнародних партнерів закликають допомогти тиснути на Росію, аби повернути усіх цивільних додому. Анна Каменєва, Андрій Анастасов, Василь Денін, Ігор Міхоношин, Володимир Дєдов. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.